Знаєте, бути модератором декількох лаунчерів, а також відповідати на питання, мене це вже зайобує. Якщо ти колись не поставив питання в коментарях або на форумі по Майнкрафта, є шанс, що відповідь вже тут. Я зібрав усі найпоширеніші проблеми, розклав по полочкам і пояснив кожну до кінця. І зараз слухай мене уважно, не важливо на якій мові. Якщо є субтитри, тому вмикаю субтитри, якщо не розумієш української мови. А так, без води, без загугли там, без введи там в пошук, там все сам знайдеш. Ні. Просто дивись і не тупи. Що за... Запустив Майнкрафт, а там демо-режим. Чому так відбувається? Майнкрафт платна гра. Будь-який сайт, який обіцяє скачати без реєстрації та смс Майнкрафт, дає вам офіційний клієнт без аккаунту. Саме тому і запускається демо. І є два варіанти. Або купити ліцензію на офіційному сайті, ні на яких там лівих сайтах. Краще всього купити на minecraft.net, бо в тебе буде можливість піти до підтримки і сказати, що в тебе якісь проблеми з аккаунтом. А якщо ти купляєш або ключ, або аккаунт з неверифіцірованих сайтів, то тобі підтримка тільки скаже «Іди нахуй звідси». А є і другий варіант – офлайн-аккаунти. У більшості неофіційних лаунчерів є можливість створити локальний аккаунт прямо при запуску. Шукайте там кнопку «Грати без аккаунту» або створити офлайн, наприклад, як XMCL або HMCL. І все, грайте собі на здоров'я, без демо-гри. Так. Чому воно не працює? Я ж всі моди встановив. А, це сам мод? Встановив мод, гра крашиться, або мод просто не працює. По-перше, що треба розуміти, лаунчер і мод – це різні продукти, ну дуже різні. І лаунчер лише запускає тобі гру, просто бере там рычажок, все, увімкнув тобі гру, все. Він не відповідає за те, що відбувається всередині модів, ресурс-паків, шейдерів і такого іншого. Він просто запускає тобі Майнкрафт, все. Простий приклад. Уявимо, у вас зламався телефон. Уявимо. Не ламайте, будь ласка, телефон для цього експерименту. Будь ласка. І ви йдете не в сервісний центр, а до мобільного оператора. І кажете їм: «Погладьте, будь ласочки, ну благаю я вас, у мене він не працює». А оператор просто дивиться на вас як довбойоба. По-іншому вас не назвати в цій ситуації. Бо телефон – це не його продукт. Він просто цим не займається. Він займається іншими речами. Я так, знову ж вам повторюсь. І ось те саме відбувається, коли ви пишете розробнику лаунчера про проблему з модом. Лаунчер просто запустив гру. Свою роботу він зробив. А далі вже зона відповідальності автора мода, не до оператора. Знову ж таки, звичайно, в реальному світі оператор вас просто такий взяв за шкірку і... все. Навіщо мені ці проблеми? Але тут насправді суспільство лаунчерів трішки чомусь здивується. Типу, намагається якось допомогти, хоча це не їх же проблеми. Це проблема від вас, від того, хто створив цей мод. Все. Як далі робити, діяти? Я ж нічого не розумію. Тому я й записую для тебе відео, щоб ти чудово все це розумів. По-перше, відкрий папку Logs. Не знаєш, де знаходиться папочка? Не проблема. Відкривай папку Minecraft, шукаєш ось там же папочку Logs. Якщо немає цієї папочки, скоріш за все, вона знаходиться в твоїй версії, яку ти нещодавно відкривав. Instasis, шукаєш версію того самого екземпляру, відкриваєш, і там 100% буде папка Logs. 100%, я це впевнений. Відкриваєш і шукаєш останню версію, або ще кращу версію, коли в тебе крашнулось. Тобто, запам'ятай, в яку дату. Якщо це сьогодні, або прямо зараз це сталося, зачиняєш лаунчер і відчиняєш тепер Logs. І шукаєш останній лог. Все. Далі ти копіюєш увесь цей вміст. Так, відкриваємо його через текстовий редактор. І вставляємо або в pastebin.com, або mclo.jc. І... або може просто так йому надіслати, без різниці, але краще через якийсь сайт. І далі вже надсилаємо автору моду на його сторінку CurseForge, Модринця або GitHub. Скоріше за це, тобі доведеться на GitHub кидати, бо на CurseForge або Модринця він чомусь тупить.
Я говорю як людина, яка намагалась сама вирішити проблему, бо автор як дурень чомусь тупив в цьому. Він мені тупо не відповідав 3 тижні. Дякую. І щоб перед тим, як це все робити, давай спочатку зробимо початкові кроки. Можливо, там якраз і є в цьому проблема. По-перше, версія мода може не збігати з версією гри, тому передивись, яка версія мода і яка версія твоєї гри. Можливо, ти там або версію гри не ту встановив, або версію мода не та. Далі, відсутність або форжа, фабрика, неофоржа для потрібної версії. Ось, наприклад, ти встановив вже цей мод, але виходить він на фабрик, а ти встановив форж. Ну ти й молодець, телепень. Тому змінюємо і спробуємо знову ж. І третє. Конфлікти з іншими модами. А тут же нам і потрібні логи. Без них автор моду просто не зрозуміє, чому воно не працює. А можливо там є і конфлікти. І він цього ж не зрозуміє, лога ж немає. І ті самі ж правила діють і на шейдер-паки, ресурс-паки і карти. Проблема з контентом вирішують через автор контенту, а не через лаунчер. О, як вам мій скін? Ми його не бачимо. Ну, в смислі? Ось, мій же скін, ви ж повинні його бачити. Чувак, я віжу лише стиву, звичайного. В плані. Я ось, в мій скін. Ви що, дурні? В мене стоїть скін. Ви що? Сліпі, що ли? А, та пішов ви на. Встановив скін через Yolibay або LittleSkin, але інші гравці його не бачать. Як працює система скінів у Minecraft? Офіційна гра завантажує скіни тільки з серверів Mojang. Якщо у вас немає ліцензії, Mojang про вас просто не знає, тому стандартний механізм не спрацьовує. І що робити з цим? Наприклад, ви бачите свій скін, але інші ні. І це нормальна поведінка без ліцензії. Для повноцінних скінів потрібна або ліцензія, або сервер з підтримкою кастомних скінів. Наприклад, скін Restorer плагін. Якщо, звісно, він є на сервері. Якщо немає, то все. Це не його проблеми. Також на сервері скін не відображається навіть у вас. Це налаштування серверного плагіна. Попросіть, наприклад, адміністратора встановити або перевірити скін Restorer. Наприклад, у скін Restorer по дефолту можуть стояти якісь скіни. Тому ваш скін навіть у вас може не відображатись, бо вашу кожицю просто знімають і ставляють ту, яка встановлена на сервері. Але є ще такий варіант. Хочете, щоб скін бачили всі без ліцензії? Тоді грайте на серверах, де є підтримка Yolibay або LittleSkin на рівні сервера. Або купіть тупо ліцензію. Все. Питань не буде. О, привіт! Як тобі, наш сервак? Що з ним? В нього оперативна забита вся. Та і Майнкрафт в нього чомусь лагає. В плані. Пам'ятаєш, ми може встановили на Plasma Voice. І ось тобі і результат. Тоді зрозуміло. Проблема. Низький FPS, або він відрізняється залежно від лаунчеру. І я розбиваю на 2 випадки. Якщо ви граєте на ноутбуці, то слухайте уважно. Ноутбуки за замовчення запускають програми на інтегровані відеокарти, і вона слабша, тобто на процесорі звичайному. І щоб це виправити, наприклад, на Nvidia, відкриваємо панель керування Nvidia, керування параметром 3D, програмні налаштування, і додайте ваш лаунчер і Java, і виберіть високопродуктивний процесор Nvidia. Але якщо у вас AMD, те саме через AMD Radeon Software, графіка і додати додаток вручну. Якщо Intel, як в мене, наприклад, то так само, тільки воно само автоматично налаштовується, якщо у вас ще й процесор Intel. Все воно само робиться. І це одна із найчастіших причин різниці FPS між лаунчерами. Та деякі з них прописують пріоритет GPU автоматичні, інші ні. Якщо ви граєте на ПК або ноутбук вже налаштований, перевіріть 3 речі. Оперативна пам'ять у лаунчері. Зайдіть у налаштування та виставте від 2 до 4 ГБ, залежно від вашого заліза. Замало гра гальмує, забагато теж. Тому шукаємо середину. Далі версія Java. Для 1.17 і плюс потрібна Java 17 або 21. Для старіших версій Java 8. Неправильна Java – просідання. Далі ще такий варіант залишки T-лаунчеру. Я за це говорю, бо тому що T-лаунчер ж не лагає. Ага.
Так, якраз у себе я в відео одному пояснював, чому T-Launcher типу нормальний. Хоча він просто знищує конкурента. А так він залишається у вашому реєстрі, тому буде здаватися, що лагає, а насправді це T-Launcher може залишати за собою приколи. Тому краще видаляйте його повністю. Так, і це я вам одразу говорю. І якщо вам треба програма для видалення, BZEU, Unistaver. Тому не мучаємось себе. А ще, до речі, я забув там нагадати про Java. А саме різні Java. Adoptium, Azure, там Red Hat. Все це теж буде залежати від вас. Точніше, яка Java стоїть там, не в версії, а саме від кого, такий буде FPS. Тому одразу перевіряйте, від кого у вас Java. Як модератор, я, мабуть, на все відповів. Але якщо після цього відео у вас залишились питання, напишіть у коментарях, і я читаю все. Або, наприклад, у суспільстві XMCL або HMCL, або у нас у суспільстві Live1. Там теж можете задавати питання. І, можливо, воно потрапить у другу частину. Якщо відео допомогло, ставте подобаєчку і підписуйтесь на канал. А також не забувайте підтримати український канал, тобто мене, через Монобанк або купляйте спонсорку. А так, на всьому все. Бай-бай!